Вітаю глядачів телеканалу АТВ. Чи не найбільш обговорюваною темою на перехресті є житлово-комунальне господарство? Про це й поговоримо сьогодні з нашими співрозмовниками, експертом з питань житлово-комунального господарства Олексієм Пархамчуком. Доброго дня. Та депутатом Сумської міської ради Дмитром Лантушенком. Добрий день. Розкажіть, будь ласка, на якій стадії зараз відбувається перерозподіл ринку житлово-комунальних послуг у місті Суми? Адже з цим пов'язують безліч маніпуляцій. Я зрозумів питання. Хотів би сказати, наголосити на тому, що ринок житлово-комунального господарства – це є постійне фінансування. Тобто за цей ринок борються. Наступні кроки законодавства – це все-таки зобов'язання споживачів сплачувати за надані послуги. А от які ці послуги були надані, якісні, неякісні, це вже потрібно доводити, що вони були надані в тому тих межах, яким передбачено законодавством. На сьогоднішній день основну роль в цьому відіграє Сумська міська влада. І нове законодавство з питань в сфері житлово-комунального господарства – це визначення управителів. Призначення управителів в нашому випадку відбувається за причини того, що самостійно люди не визначились формою управління. Тобто або не створили ОСББ, або не вибрали форму управління через управителя і самостійно уклали договори, визначили організацію, яка має функцію управління і буде виконувати ці функції по цьому будинку. То місцева влада організувала конкурс, ініціювала проводити конкурс. Я, як громадський діяч і експерт в даному питанні, долучений до роботи цієї комісії. Но є такі питання. Ідея гарна, вона повинна була реалізувати ті проблемні питання, коли люди не визначились. Влада повинна була чітко границі визначити, де, хто, за що відповідає, яким чином вона буде запитувати у виконавця, бо вона їй делеговані права з призначення управителя після проведення даного конкурсу. Критерії конкурсу визначені, але у нас виникла ситуація, що гарна ідея реалізується як завжди. Сам, як член комісії з даного питання, стикнувся з тою ситуацією, що голосував за рішення, яке не має правових підстав, підґрунтя. Да? Це саме рішення виконкому, яким члени делегували нам, представникам комісії, право виключати ті будинки з переліку, по яким буде проводитися конкурс. Цей перелік, взагалі, він повинен бути на весь житловий фонд, там, де саме мешканці не визначились, але співвласники будинків не визначились. Але у нас частина визначилась. Правомірність, неправомірність цих визначень, під великим сумнівом. Наприклад, мій будинок, Сірка 19, взагалі дві особи підписало, а всі інші опитуванням пройшли. Тобто самі такі дуже злачні будинки на дохідну частину. Да? Це багатоповерхівки, свічки, там, ще якісь будинки, по яким менше всього затрат і найбільше надходження. Насправді були вже вирвані з цього переліку, вирвані організаціями, які проводили загальні збори співвласників, на яких визначались управителі. Тобто, навіть правове управління давало оцінку, хоча це оцінка тільки не на паперах, а в усній формі або там на прес-конференції, що дуже багато запитань до цих протоколів по визначенню управителя. І те, що комісія напрацювала критерії по відбору цих управителів, ще не говорить про те, що це все зроблено. Прикрий випадок, коли рішення виконкому говорилося про те, що всі будинки включити і надати право комісії після перевірки тих протоколів, договорів, які, бо люди не знають, вони призначали управителя, так би мовити, але не знають, на яких умовах він буде це робити, не знають ціну договору, які послуги саме будуть надаватися. Тобто не до кінця ця вся процедура пройдена. І, на мою думку, на моє переконання, вони повинні були включені в цей перелік. А потім уже комісія, і от рішення виконкому про це й говорить, що має право комісія виключати за наявності того-того-того. Але у нас відбулася зовсім інша ситуація. Рішення проголошено, оприлюднено воно було пізніше, а в цей проміжок між прийняттям та оприлюдненням
відбулось засідання комісії, на якому сама комісія, цей перелік 183 будинки. І при оприлюдненні самого рішення виявилося, що 183 будинка виключено з цього переліку. Питання. Як це відбулося? Ми запитали, як член комісії, у мене питання, я порушую законодавство чи ні? Ми намагаємось створити передумови для якісного виконання цих послуг мешканцям, да, споживачам. Чи все-таки в нас є, скажімо так, заангажованість і прийняття будь-яких рішень на угоду комусь? Да? Тому що, знову ж повторюсь, це дуже великий фінансовий вплив має для споживача як навантаження і дохідна частина для ЖЕКів. ЖЕКи – це ж ті ж самі зараз будуть управителі, і вони борються за цей ринок. Можна говорити про те, що є ультимативні форми подання до суду про скасування, і це було фактично Суми Технобудсервіс подав про скасування конкурсу. Навіщо це було? Тому що законодавство передбачає, якщо вони це не пройдуть на конкурс, то інший прийде. Тобто ціна питання, якісні умови надання. Або інше питання, якщо конкурс не буде проведений, то взагалі вони залишаються, продовжують надавати послуг. Мешканці цього ще не до кінця володіють цією ситуацією. Так і ми також дуже розчаровані діями саме влади в цьому питанні. Що саме рішення було проголосовано одне, і з нашою комісією, фактично протоколу, я не підписував до сих пір, ще нема мого підпису під протоколом, по якому голосували за виключення. Оцей документ, який створений, я передбачаю, що все-таки три варіанти. Да? Умисність, помилка і третій варіант – це інше, бо багато може бути обґрунтувати, що ж відбулося. Ми звернулися до членів виконкому на погоджувальній раді, повідомили їх про те, що відбулося. Вони також були обурені. Вони не володіли інформацією, що ж все-таки в кінці кінців оприлюднили і чому так відбулося. І ми звернулися до одних учасників виконавчого комітету. Бо у нас виконавчий комітет складений з різних структурних, скажімо так, структур. Це і політичні складові, і атошники, і представники влади. Відповідь ми почули не від всіх. Ми говоримо про засідання виконавчого комітету від 27 червня. Так. Пройшов місяць, ми чули так само обурення від міського голови. Чому досі не знайдено винних? У тому, що було опубліковано документ, з викривленням. Я не думаю, що хтось шукав винних. Бо в нас між цим засіданням виконкому і проголошенням обурення мером відбулася ще прес-конференція, яку проводив Чайченко, начальник правового управління, та заступник мера Журба. Вони позиціоновані були як посадовці, не як члени комісії, але вони також члени комісії. І ми запитували, я як член комісії на самій прес-конференції запитував, чи були в нас правові підстави для того, щоб це вжити. Чайченко пояснив, що рішення набрало законної сили після оприлюднення в друкованому засобі масової інформації. А засідання комісії у нас було між засіданням виконкому 27.06 і оприлюдненням. Тобто тут питання виникло, та хто ж все-таки, на кого тепер посилається? І Журба повідомив, що це рішення комісія прийняла. Я не приймав такого рішення. Голосування, підтверджу, було. Я особисто голосував проти, ще деякі члени комісії голосували проти, деякі утримались, але рішення було позитивне за виключення. Але якщо у нас рішення виконкому приймається членами виконкому з урахуванням того, що його доопрацювати. Я не думаю, що це доопрацювати значить, що рішення одне, а потім розробник вносить свої правки, які суттєво змінюють. Бо ці 183 будинки – це, представте, можливо, третина дохідної частини від всіх інших. Бо залишаються п'ятиповерхівки, там двоповерхівки, такі, на які більше проблемні, на які не хочуть, це не ласий шматок. Ласий шматок вже розділено. Більше того, скажу, що пропонувалося спочатку 8 лотів, а зараз їх 7. Тобто кардинально змінюється сама процедура, те, що планувалось, вже не відповідає.
Але ми комісійно все одно продовжуємо умови врегульовувати, яким чином далі будемо голосувати. Ну, це особисто кожен буде сам, але критерії до відбору, вони визначаються. Дуже погано, що під цей критерій не потраплять ті будинки, які виключені. І для того, щоб це таки була єдина позиція, ми і зверталися до членів виконкома. Перше, це не може бути, що рішення виконкому одне, а реалізація друге. І друге, якщо ми хочемо такі проблеми, як в інших областях, а там вже починають відкривати кримінальні справи по конкурсам на управителя, ми цього не хочемо. Ми туди йшли для того, щоб мешканці отримали реальну підтримку, щоб не було такого, що є призначений управитель, як от Суми житло з ЖЕКами, да, договори. Ми призначимо зараз управитель владу, я особлю от рішення комісії, визначення управителя. Ми призначили управителя, а він потім також нічого робити не буде. Хто буде нести відповідальність? Члени комісії чи влада? Повинен все-таки відповідати надавач послуг, а для нього поставлені повинні бути чіткі умови. Так само і до споживача, бо споживачі не дуже намагаються, скажімо так, використовувати ті важелі, які в них є. Ну, ми намагаємося, щоб все-таки доносили інформацію не тільки ми, а ми механізм. Я не хочу бути механізмом, гвинтиком цьому механізму, який налаштований на якісь умисні дії. Бо, ну, знову ж, якщо влада в лапках не домовилася, да, з ЖЕКами, знову подаються до суду, то чого ми чекаємо? У нас опалювальний період через місяця півтора. На сьогодні на апаратній нараді головував директор департаменту, журба, я так розумію, відсутній. І піднімають питання, те, що, а хто буде закінчувати підготовку до опалювального періоду, якщо, можливо, буде новий управитель? Все. Тобто у нас намагання таке, все заблокувати, ми війдемо в опалювальний період, це жовтень-листопад, а тоді вже нікуди не дінемося. Будемо вимушені йти на ті, і не тільки ми, споживачі. І далі будемо лякати сумчан житлово-комунальним колапсом. Так, колапсом, так, колапс. Ви сказали, що Олег Чайченко сказав, що рішення виконкому, яке є викривлене, воно ввійшло в свою законну силу. Я пропоную переглянути, про що саме голосували члени виконкому. Давайте подивимося. Ну, поки пропозиція включити, а якщо ж можеш тоді окремо її голосувати, я не знаю. Включити і перевірити всі протоколи. І у них є можливість, то вибій час заключити договори по тим договорам і вийти не на виключити вибій час. Так? Тільки правоохоронці мають право перевіряти. Ні, перевіряти ми особливо не можемо. Ми говоримо тільки про наявність договору, який буде підтверджувати правильність взаємовідносин мешканця і управителя. І от наявність договору буде тільки давати можливість того, що не треба їх там. Немає договору, поки що вони там включають. Потрібно і зазначити пропозицію, що наявність договору – це є перевірка, може так сказати. І далі правоохоронні органи впевнені, що це є офіційні документи. І підписи, які там є. Ні, ну хоча б уже договор, який підписується, нехай тоді вже мешканці розбираються з собою, хто підписував цей договір, яка уповноважена особа і чому вона його підписала. Згідно порядку, який передбачений. Переходимо до голосування, так? І з тими пропозиціями, які були надані письмово, і з редакційними правками, які були озвучені в часі обговорення. Пропозиціями, які були озвучені. В цілому. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Одноголосно. Рішення прийнято. Минулого разу тут у студії Дмитро Лантушенко обіцяв брати на особистий депутатський контроль всі процеси, пов'язані із житлово-комунальним господарством. Дмитро Сергійовичу, які результати ваших досліджень даної теми? Ну, дійсно, я хочу додати до Олексія, власне, сьогодні ми знаходимося, на мій погляд, ну, ми це мешканці, да, міста Суми, власники житла, на порозі дуже великих змін. З одного боку, нарешті, законодавчий орган нашої держави, Верховна Рада, надала повноваження власникам житла самостійно обирати своїх управителів. З іншого боку, знову ж таки, було надано повноваження органам місцевого самоврядування створити умови для захисту
захисту інтересів власників житла. Що відбувається в місті Суми? Дійсно, за цей період 183 будинка змогли зорганізуватися, змогли зібратися та самостійно під протокол обрати свого, власне, управителя. З іншого боку, влада заявила про старт нового конкурсу для обслуговування житла, який має, власне, наслідком того, щоб перерозподілити ринок управителів, для того, щоб тим будинкам, які ще не визначились самостійно, власне, надати свого управителя, але з кожним кроком я бачу повну некомпетентність у підготовці документів. Сьогодні ми не розуміємо взагалі, що відбувається, і дуже яскравим прикладом стало саме засідання виконавчого комітету 27 червня. На цьому засіданні був винесений порядок денний питання номер 343 про, воно називається так, про затвердження конкурсної документації та інших умов конкурсу з управителів багатоквартирних будинків в місті Суми. Ми продивилися зараз репортаж. Дійсно, під час обговорення даного питання стала можливість обговорити, чи скільки будинків буде включено до цього конкурсу. Не забуваємо, що при цьому 183 будинки вже фактично самостійно визначили зі своїм управителем. Володимир Володимирович Войтенко, перший заступник, під час обговорення дуже чітко задав питання, скільки будинків. Йому надали відповідь, всі будинки в місті Суми, а це біля 2000 будинків, будуть включені до конкурсу на управителі. За це рішення виконавчого комітету було проголосовано одноголосно, тобто всі члени виконкому, дуже чітко розуміючи відповідь на питання, процес обговорення, включили всі будинки. Інше, що відбулось, це мені дуже дивує. Ну, таке враження, що от у нас кількарічна ось та подія з тому, щоб в міській раді заступник міського голови голосував іншою депутатською карткою. Ми знаємо, що зараз йде, власне, кримінальне провадження. І це відсутність будь-яких правових таких рішень, воно на мій погляд, лише поглиблює це, власне, беззаконня міської влади. Пройшли вихідні дні, і після вихідних був оприлюднений проєкт рішення. І ми бачимо, в додатках до цього рішення були перелік будинків, і в тому переліку будинку не були відсутні 183 будинки, про які йде мова. Тобто, з одного боку, члени виконавчого комітету проголосували за чіткі конкурсні умови, за включення всіх будинків. З іншого боку, оприлюднений проєкт рішення не відповідає, очевидно, тому рішенню, яке відбувалося. Я, як депутат міської ради, звернувся до двох членів виконкому, і ми разом зареєстрували до прокуратури Сумської області заяву про вчинення кримінального порушення за ознакою службового підроблення документів, яка була зареєстрована. Це прокуратури Сумської області. Відповідь прийшла? Відповідь прийшла. На сьогоднішній день наша заява внесена до Єдиного державного реєстру досудових розслідувань за двома статтями Кримінального кодексу України. 364-та – це зловживання службовим становищем, і 366-та – це підробка документів. Я дуже сподіваюся, що ця справа буде доведена до кінця правоохоронними органами, і винні особи, які, очевидно, підробили документ, який був спочатку проголосований публічно членом виконавчого комітету, а потім підроблений та в іншому ракурсі виложений на сайті Сумської міської ради, вони понесуть відповідальність. І це буде наукою для всіх. Тобто сьогодні ми говоримо, що другий за своєю спіловістю орган місцевого самоврядування, виконавчий комітет, може розходитись фактично. Тобто, щоб ти не голосував, за яку редакцію на сайті офіційному буде пролюднений інший проєкт рішення. Сьогодні це виконавчий комітет, завтра це розпорядження Сумського міського голови, а післязавтра це рішення Сумської міської ради. Для мене, як для депутата, це надпринципове питання. Тобто, має бути чітка не лише політична, а ще й правова відповідальність. Якщо в нашій Сумській міській раді є посадові особи, які можуть вчиняти такі правопорушення, підробляти проголосовані колегіальним органом рішення, то я вважаю, що наші правоохоронні органи мають поставити крапку. І в цьому питанні, я вважаю, що тут
саме має бути захищені права споживачів, права власників житла. Якщо ти конкретно визначився з управителем, то міська влада в особі виконавчого органу ці права має захищати, а не порушувати. Я сподіваюся, що в цьому в цій справі, в цьому факту правоохоронні органи поставлять крапку. І давайте ще раз нагадаємо мешканцям міста Суми, як їм захистити своє право на управління житловими будинками. Давайте я поясню процедурно. Мешканці, співвласники житлових будинків, ті власники квартир, які приватизовані, вони є співвласниками житлового фонду цього будинку. Вони повинні визначитись формою управління. Ця форма управління передбачає на сьогоднішній день дві. Це або створення ОСББ, або визначення управителя. Вони можуть звернутися до органів самоврядування з проханням про призначення їм управителя. Без самоорганізації в такому руслі, яке буде проведено на загальних зборах і оформлено протоколом, нічого не відбудеться. Відбудеться, скажімо так, ми дотягнемо до зими, і той колапс, який, можливо, буде, а він може бути фактично за бездіяльності самих споживачів цих послуг. Тому самовизначайтесь, запитуйте інформацію, в якому вигляді ці документи треба оформлювати. І це дасть можливість потім не маніпулювати ні комісіям, ні виконавчим органам, ні ЖЕКам, що визначили управителя. Бо хочу наголосити, що ті акти, ті протоколи, які надані, вони не створені майже всі не у відповідності до чинного, до вимог чинного законодавства. Але гірше те, що ніхто оцінку не дав правову цьому з оформленням це на папері і поверненням саме споживачам на доопрацювання. Олег Чайченко обіцяв. Так, була навіть ініціатива по цим 183 провести окремий конкурс. Але я не наївний настільки, щоб зрозуміти, що цього не буде. Бо якщо у нас намагалися скасувати взагалі конкурс, да, то за ті будинки 183, де вже ЖЕКи попрацювали над цим питанням, вони будуть дуже довго битися, щоб не відібрали в них цей фонд житловий, який вони визначили. Все-таки обіцянки влади не виконані, що буде після аналізу цих документів, протоколів в вигляді якогось паперового документа на папері про те, що проведена оцінка, то за тими критеріями не відповідають ці протоколи і повернено. Жодного не повернено протоколу. Деяка частина взагалі уповноважених осіб після їм надання роз'яснень, що відбулося, як і хто відповідає за подання протоколу, це є вже офіційний документ. Подання завідомо неправдивих відомостей у нас відповідальність несе уповноважена особа. Коли ці уповноважені особи їм роз'яснюєш підводні камені, цього всього. Вони кажуть, ми хочемо забрати це. Ми цього не проводили або проводили не в такому руслі. Ми хочемо забрати, поверніть. Але вибачте, влада повинна чітко визначити, він відповідає чи не відповідає. Які умови договору? Це потрібно робити трьом структурам. Споживач, управитель майбутній, який ініціює, щоб його вибрали. Бо всі ж ми розуміємо, що вони приходять, проводять збори і пропонують, зробіть нас управителем. І влада, яка контролює. І головна зараз мета влади – це забезпечити умови, саме нормальні умови підписання цих договорів. Якщо вона цього не зробить, всі люди підуть до влади. І влада це вже розуміє, бо бездіяльність у нас призведе, як от по ОСББ, сьогодні було знову ж наголошено, що жодна ОСББ не звернулася з інформацією про підготовчу до опалювального періоду. Тобто відтягується до моменту, коли це вже люди будуть звертатися, у нас нема то опалення, то у нас нема світла, ще чогось. Ну, така ситуація. Куди сумчани можуть звернутися за інформацією і чи громадські експерти житлово-комунального господарства можуть надати її? І чи можуть сумчани звертатися до, в тому числі, депутатів міської ради за підтримкою? Ну, я вважаю, чим скоріше власники житла зрозуміють, що саме вони мають визначати сьогодні за законодавством і мають право визначати управителів, тим, власне, скоріше ми прийдемо до того, щоб врегулювати цей ринок і власники житла дійсно стануть господарями свого житла. Але будемо відверті, фактично кожен день я спілкуюся з тими чи іншими ініціаторами або ініціативними
контактних груп щодо визначення управителів або голів ОСББ і так далі, тим більше я розумію, що дуже багато людей не розуміють, на жаль, чинне законодавство України, не розуміють своїх прав і обов'язків. Тому я абсолютно впевнений, що і громадські експерти максимальну інформацію і щодо громадській приймальні, і, власне, з виходом на місце у будинок, у двір за заявою ініціативної групи будемо надавати, виходити, роз'яснювати права і, головне, захищати інтереси самих власників житла. Я хочу додати ще одне, що велика відповідальність покладається і на самих споживачів. Бо в нас деякі питання виникають, от сірка 15, наприклад, це будинок, який складається з двох частей. Фізично це адреса поштова 1, сірка 15, да, обслуговує РЕМБУД та Сумитехнобудсервіс. Згідно закону про ЖКХ, управління відбувається одним управителем. Сьогодні я підняв це питання, мені сказали, все як було, так і буде. Тому, поки самі співвласники не будуть ініціювати запит на інформацію, доступ, да, для того, щоб їм пояснили, яким чином це відбувається. А те, що ми не можемо пояснити, ми робимо запити на Мінрегіонбуд, на розробників, депутатські звернення, до депутатів звертаємось, для того, щоб зараз регулювати нормативно-правові відносини. Бо наслідком буде виконання по договорам. Договори, якщо ми заключимо, ціна, якщо буде визначена, це споживач буде змушений виконувати обов'язки. Буде пеня, ведеться через певний період. Взагалі тоді населення буде в шоці від того, що не надаються послуги. І ще одне таке питання. Коли люди, це навіть рекомендація, не ведіться на малу ціну. Якщо у вас ціна буде прописана там 2 гривні, 5 гривень, але вона тільки буде включати там обслуговування, то не забувайте, що на ремонт, на поточний, також треба кошти закладувати. Вичитуйте умови договору. Хай це буде найбільша ціна, але вона буде включати певні етапи, певні вимоги. І ви фактично побачите виконання цього. А якщо вам будуть ставити 2-3 гривні або гривні, або, як сьогодні наголошено було, 90 з лишнім копійки тариф, то по ньому взагалі нічого не можна зробити, і ЖЕК не має можливості підготувати навіть до опалювального періоду. Тому вибирайте особу, яка уповноважена, вчіть її, делегуйте права, щоб вона вчилася. Запитуйте у депутатів, в департамент інфраструктури, стукайте, там дадуть інформацію. Ми намагаємося, щоб вона давалась не спотворена. Звертайтесь до нас для того, щоб ми разом з вами йшли і щоб в нашій присутності вам давалась інформація. Таким чином, частина людей взагалі, от у нас було з самого початку 6 будинків, які вибрали самостійну форму управління. Вони не мають можливості ні з ким заключити договір по комунальній електроенергії. Тобто виявилось колапс із-за того, що люди не знали. Вони прийняли рішення, протоколи навіть дали. А коли пішли до монополіста, він сказав, вибачте, ви не передбачена форма. Тому для усунення оцих непорозумінь в майбутньому, які потрібно буде вирішувати або в грошовому еквіваленті, або на якість послуги це вплине, будь ласка, запитуйте у нас цю інформацію. Ми намагаємось зараз міжопалювальний період якомога швидше надати цю інформацію, зобов'язати і міністерство. Ми їх намагаємося зобов'язати надати ці пояснення. Чому? Тому що якщо розробник зробив документ, то він не зробив дуже багато підзаконних актів. А реалії такі. По загальнобудинковим лічильникам води населення не знає, що там 100 мільйонів необхідно. Що не просто ці кошти, треба зайти в цей будинок. А хто допустить? Кому передасться? Тобто невизначеність в цих питаннях призводить до наслідків. Наслідки будуть ще гірше. Буде оплата, а послуга буде нульова. Саме щоб упередити негативні наслідки та поінформувати мешканців міста Суми, ми проводимо наші зустрічі, обговорюємо тему житлово-комунального господарства. Я вам дякую за розмову. З нами були громадський експерт з житлово-комунального господарства Олексій Пархамчук та депутат Сумської міської ради Дмитро Лантушенко. Залишайтеся за ТВ і до нових зустрічей на перехресті.